Інформація про те, що українські агенти працюють в оточенні російського диктатора Володимира Путіна, паралізує роботу ворожої влади. Про це заявив голова української розвідки Кирило Буданов. За словами Буданова, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Кремлі був витік інформації, після якого почалися чистки. У результаті 3 осіб засудили, ще понад 30 звільнили або перевели на інші місця, що суттєво вплинуло на діяльність певних структур Росії.